В'ячеслав Абет – художник, емальєр та живописець. Нова виставка асоціюється в нього із життям і творчістю митця у часі та просторі. Абет назвав її «Спогади про острови». На виставці представлені 39 живописних полотен і 24 емалі. Роботи тут мої живописні і емальєрні. Можливість подивитися на мої емалі, которые сделаны мною живописцем, и посмотреть на мои живописные работы, которые сделаны мною как эмальером. В'ячеслав Апет працює з дуже складною технікою живопису по емалі. Ця техніка дуже давня. Вона відома з часів єгипетських фараонів. На той час емаль коштувала в рази дорожче за золото чи інші дорогоцінні метали. А все через складність виготовлення матеріалу. Небагато художників можуть працювати з емаллю. Емальєрів у нас в Україні не більше двох десятків, більш-менш активно працюючих. Ми друг друга знаємо, друг другу з поняттям відносимося. То, що я роблю, я стараюсь немного відійти від декоративності і привнести некоторую живописність в процесі створення емалі. Складність роботи з емаллю саме технологічна, каже художник. У випадку з полотном чи папером він працює з рівною поверхнею, без зайвих факторів, що заважають. А з емаллю чимало клопоту. В емалях, помимо плоскості, там непосередньо, або це медь, сталь, там, або, наприклад, серебро, там ще включається общення печ, тобто температура висока, достатньо висока. И время, потому что секунды могут решить очень много, либо испортить эмальерную работу, либо наоборот ее неожиданно сделать гораздо лучше, чем предполагает мастер. 1988 рік позначений у Апета як участь у першій виставці з портретом Наташа. Відтоді він був учасником у понад 80 виставок в Україні та по всьому світу. Персональних виставок у мене багато, наприклад, на території України, а групові виставки у мене були і в Америці, в Японії. Були, правильно сказати, приобретені різними людьми, в принципі, зі всього земного шара. Анна Радківська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.